В цій годині до нашого ефіру долучається Євген Магда, це директор Інституту світової політики. Євгене, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Давайте поговоримо про наші справи міжнародні. Зокрема, ті, що стосуються сьогоднішніх переговорів Рамштайн. В четверте відбуваються ці переговори. Контактна група буде обговорювати розширення військової допомоги Україні. Були і читали, ми бачили такі позитивні прогнози. Можуть ухвалити рішення про передачу нам потужних систем ППО, далекобійних ракет. Які у вас сподівання від цієї зустрічі? Мої, мабуть, найкращі сподівання пов'язані з тим, що це буде не оголошення, а це буде реальні дії, реалізація попередніх домовленостей, які існували перед тим. Взагалі, сам формат Рамштайн, який вже складає понад 50 країн, він безпрецедентний для світових відносин після Другої світової війни, після 1945 року, як, власне, і відновлення Сполученими Штатами ленд-лізу. Але треба розуміти, що ми трохи перебуваємо в певній пастці демократії, демократичних процедур. Тобто це тоталітарні держави чи авторитарні, вони можуть собі дозволити легко розкидатися власним озброєнням, сказати, та ми сьогодні там відправимо 10 гармат і 10 тисяч ватників в тому чи іншому режиму. А в демократичних країнах воно все трошки інакше. І я не погрішу проти істини, якщо скажу, що насправді для переважної більшості учасників формату Рамштайн ця участь свідчення долученості до цивілізованого світу і готовності протидіяти у такий спосіб російській агресії проти України в тому числі. Але реальними арсеналами для України є хто? Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, до меншої міри Німеччина, до меншої міри Італія. Інші країни, ну, вони передали швидше символічну кількість озброєння. Ну, там країни Балтії і Польща ще, до речі. Вони, ну, мені здається, по максимуму вигрібли власні арсенали, навіть десь пожертвувавши власною обороноздатністю в окремих питання. Але, ну, розраховувати, що це буде такий атракціон небаченої щедрості, де нам дадуть все, включаючи умовні озброєння, які ми бачили тільки в фантастичних фільмах, я все-таки не став. А як ви оцінюєте зараз поведінку Німеччини? Вони там скорочують військову допомогу. Що ви про це чули і які причини називають? Німеччина після вже згаданої мною Другої світової війни, вона пережила процес не лише денацифікації, але й демілітаризації. І будь-який німецький політик, який буде грати м'язами, буде говорити, що от ми там комусь дуже багато будемо постачати озброєнь, він ризикує просто не бути переобраним на наступну каденцію. Я думаю, що Олаф Шольц про це теж думає, адже він очолює коаліційний уряд, а не який-небудь інший. Тому, відповідно, для Шольца це така пастка, тому що він не може не обіцяти значних поставок озброєнь, адже Німеччина є однією з найпотужніших країн Європи, і проте її потужність, вона спирається на економіку, а не на військову справу. Про, скажімо так, кислий стан справ в Бундесвері говорили задовго до російського повномасштабного вторгнення, і ніякої новини в цьому немає. Але політично Шольц просто зобов'язаний говорити, що ми будемо постачати. І виходить завтра, тобто зараз Німеччина опинилась, я ж кажу, в певній пастці невідповідності можливостей і обіцянок. А як ви оцінюєте зараз відносини між Туреччиною та Росією? Я чому питаю з приводу вчорашньої зустрічі? Ердоган із Путіним зустрічалися в Тегерані, це була їх перша зустріч з моменту повномасштабного вторгнення. Які там результати і на якому, в яких зараз відносинах перебувають ці дві країни? Я давно для себе сформулював це танго двох геополітичних мачо. Вони один перед одним хизуються, там якісь колінця викидають і демонструють, що вони можуть чогось добитися. Там Росія демонструє, що вона буде воювати в Україні стільки, скільки необхідно, а Туреччина намагатиметься
завдати поразки курдам і відповідно створити зону безпеки біля своїх власних кордонів за рахунок інших держав. Ну, я думаю, що більше ну, такий формат, що Путін зі свого бункера виліз і був змушений летіти до Ірану для того, щоб там зустрітися із Ердоганом в тому числі. Але ж Туреччина і член Північно-Атлантичного альянсу, і представник Туреччини сьогодні буде так само брати участь у форматі «Рамштайн». Тобто тут жодних сумнівів немає. Точно так само немає сумнівів в тому, що Туреччина, я думаю, продовжить постачати Україні безпілотники, байрактари, і тут немає так само жодних сумнівів. А як ви оцінюєте сьомий пакет санкцій щодо Російської Федерації? Мені цікаво, вже була інформація, що там буде ембарго на золото, потім там будуть санкції щодо Сбербанку, персональні санкції. Наскільки важливим буде цей пакет, бо дуже багато людей називають його достатньо символічним? Ну, справа в тому, що є відома антична максима, що для перемоги зроблено недостатньо, якщо зроблено не все. Ембарго на експорт російського золота коштуватиме Росії понад 10 мільярдів доларів. І так, знаєте, копієчка до копієчки і реальні збитки у Російської Федерації з'являться. Просто ми маємо розуміти, що санкції не мають одномоментного, ну, от тут і зараз ефекту, вони все-таки здійснюються поступово. І санкції є обопільно гострими. Тобто не лише страждають країна Росія як агресор, на яку накладаються санкції, а страждають і країни, які ці санкції накладають. Це теж відомий факт. Для Європейського Союзу, як на мене, важливо не зупинятися в цьому процесі, і тому Україна повинна вимагати восьмий пакет зразу після сьомого. Але ми також маємо розуміти, що не буде в цьому пакеті відмови від постачання російського газу перед день опалювального сезону. Ну не буде. Просто це реалії. Відмова від російської нафти практична, за виключенням тієї нафти, яка постачається трубопроводами. Це і без того значна перемога Європейського Союзу, ну, власне, над собою. І перемога української дипломатії в тому, що наші дипломати зуміли переконати європейських партнерів це зробити. Але ми маємо теж не лише дивитися на те, що роблять наші партнери, але й сильніше працювати з різними можливостями завдати Росії максимальної шкоди. Ну, скажімо, не економічної, тому що нам тут і складно боротися, ну і реально, я думаю, що товарообігу на сьогоднішній момент між нашими країнами немає. Але формувати ефективну, більш ефективну інформаційну політику Україна точно зобов'язана. Тут поза всяким сумнівом. Попрошу вас, Євгене, ще прокоментувати історію з ще одним небезпечним нашим сусідом. Це з Білоруссю. Там їхні війська білоруські, маю на увазі білоруські армії, проводять ротації поблизу українського кордону. Ви для себе зрозуміли, на якому етапі зараз, знову ж таки, відносини між Білоруссю та Росією? Бо я оце з ким спілкуюсь, з багатьма людьми, то більшість думок таких, що так Путін дотисне Лукашенка, і зрештою білоруська армія неприховано відкрита піде в Україну. Лише питання часу, коли це станеться. Якщо білоруська армія неприховано піде в Україну, вона зазнає потужної поразки, і, власне, вона може розвернути свої військові потужності проти Лукашенка. Тут не повинно бути жодних ілюзій. І я думаю, що за майже 150 днів широкомасштабної російської агресії цієї ілюзії немає і у білоруських офіцерів і генералів. Вони все-таки достатньо тверезо мають оцінювати цю ситуацію з тієї простої причини, що вони з Росією є союзниками. І, власне, ну, військові доктрини Білорусі і Росії дуже подібні. Те, що от зараз показують ці тренування спецназу, це, звичайно, дуже цікаво. І, ну, це мені особисто нагадує фільми про переддень Другої світової війни, коли такі, знаєте, акробатичні піраміди будували і в Радянському Союзі, і в нацистській Німеччині, там прапорами любили махати. Ну, це елемент певної бойової підготовки, певного психологічного впливу. Але я думаю, що білоруське суспільство
не готове до повномасштабної війни проти України, і коли починають, знаєте, показувати карти, куди можуть ударити Хаймарс в разі білоруської наземної агресії. Так, я знаю, що з Білорусі летіли і летять ракети, злітають там літаки, це все відомі факти. Але політична позиція, яку озвучив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, достатньо очевидна, що в разі, якщо армія Білорусі перейде кордон, то Україна розірве дипломатичні відносини, ну а українські військові, як ми з вами розуміємо, самі знають добре, що їм треба робити. Зрозуміло. Дякую вам за вашу аналітику. Євген Магда був з нами на зв'язку, директор Інституту світової політики.